У Національному історичному музеї імені Яворницького «Просто неба» зібрано найбільшу в Україні колекцію кам'яної пластики – понад 40 скульптур. Більшу частину цих статуй створили кипчаки – одне з останніх степових племен, яке жило 800 років тому. Ці фігури з пісковику більш відомі як половецькі баби. Власне, їм, а точніше жіночій частині колекції, музейники присвятили вечірню екскурсію. Це може і шаманки, і удоганки, це може мати вогню, це буде біла мати, мати для всіх, це буде земля-вода, яку тюркською мовою назвали Єрсу або Жерсу. Усі ці жінки є різними уособленнями богині Умай, покровительки дітей і матерів. Саме в неї просили захисту для малечі. Якщо дитина посміхається у вісні, щось там своє лопоче, завжди казали, це з неї розповідає Умай. А якщо дитина плаче або захворіла, тоді Умай відвернулася, десь пішла по своїх якихось тропах. Значення таких екскурсій, каже історикиня Оксана Рудковська, дуже велике. Це нагадування про те, ким були наші предки насправді, адже образ кочовиків-скотарів як дикунів та ворогів – штучно змальований і нав'язаний за часів Російської імперії та Радянського Союзу міф, який викриває археологія. Мені б хотілося, щоб наші містяни і наші відвідувачі все ж таки пам'ятали, від кого вони. Повернулися до сприйняття людини і світу все ж такого от повного, недискретного. І через світосприйняття предків це дуже легко зробити, якщо відкрити вуха, відкрити очі, слухати, дивитися і перебудовувати себе. Сюди ж розвіяти і міфи нові, які народжуються вже зараз. Хоча ж справжня, неперекручена історія, як і фахівці, що можуть її розповісти, ось поряд, кажуть музейники. Для нас дуже болить, коли аматори проводять велику кількість людей і починають їм розповідати якісь речі від себе абсолютно. І ці речі часто не є правдивими, часто не є професійними. І нам би хотілося звернути увагу на те, що на замовлення ми робимо екскурсії по зовнішній експозиції. Так, за бажанням театралізовану екскурсію із посиденьками біля багаття та історіями про наших предків можна замовити. Проте покваптеся, подібні заходи відбуватимуться, поки дозволяє погода. Станіслав Пивонос, Олена Пічуріна, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.